Світло в усьому будинку. Добре, що 7 ранку всі сплять, ніхто не в курсі моїх пригод. Треба перевірити все, що намокло. Наче ні, але про всяк випадок. Це типу хтось завітав до мене. Чисто подивитися, як я переналаштовую стрім. Окей, welcome. Переналаштовую стрім, це звичайно гучно сказано. Not bad. Я надіюсь, що в мене буде лише одне виключення по дурацьких причинах. Окей. Я доп'ю ту каву, щоб вона мене не мучила. Аж цілий ковток встигла зробити. Нема слів. Одні емоції. Привіт, Олександра. Дякую, що завітала. У мене тут відключився інтернет. Чого? Тому що я каву вилила на переноску. Добре, що в мене їх тут 2. Ну, я чисто як, підозрювала, що мені знадобиться 2. І буквально... Звичайно, в мене вирубилось відразу світло в усьому будинку. Типу, пробки вибило, бо я так прямо подих на цей. Але нічого.
Нічого, швидко зреагувала. Наче нічого й не сталося. Добре, що я вже знаю, де в мене тут пробки вкручувати, тому що була бержака, якби я така... Ой, стріму не вийшло, тому що в мене вибило пробки, я не знала, як їх включити. Ой, то неприємно. Добре, що не переросло щось серйозне. То була би капець історія про те, як я вирішила взяти участь в благодійному маратоні і почала стрімити в 6 ранку. Ну як? Тут взагалі-то вже 8. Але в моїй часовій зоні тільки 7. Отож, ми продовжуємо читати Games People Play, The Psychology of Human Relationships Еріка Берна. Це психологія людських взаємин. Ерік Берн. Ігри, в які грають люди. Так, ми читаємо розділ 5 і ігри, і підрозділ The Function of Games, тобто функції ігор. Because there is so little opportunity for intimacy in daily life, and because some form of intimacy, especially if intense, are psychologically impossible for most people, the bulk of the time is serious social life, in serious social life, is taken up with playing games. Hence, games are both necessary and desirable, and the only problem at issue is whether the games played by an individual offer the best yield for him. Але однак неділя ранок не найкращий час для стрімів. Багато людей ще сплять такий час. Я знаю це, в мене більшості, якби вибір пішов на те, що просто більше людей буде стрімити, чисто для підтримки тих, хто вже стрімить. І мене що вдень, що так, мало хто буде дивитися. Єдине, що, знаєш, типу, вдень більше ймовірність, що хтось до тебе зарейдить, і тебе більше буде переглядів, але саме для себе, як то би сказати, ідея ж не в тому. Ідея в тому, що марафон треба підтримати. І це єдине, що я зараз можу зробити. Тому якось так. Просто тим, хто зранку стрімить, думаю, веселіше знати, що там ще хтось стрімить. А може ні. У мене ще простуда. Так що я час від часу буду шмигати носом. Hence, games are both necessary and desirable, and the only problem in the issue is whether the games played by an individual offer the best yield of him. Played by an individual offers the best yield of for him. In this connection, it should be remembered that the essential feature of the game is its culmination or payoff. The principal function of the preliminary moves is to set up the situation for his payoff, for this payoff, but they are always designed to harvest the maximum permissible satisfaction at each step as a secondary product.
Thus, in Samuel making messes and apologizing, the payoff, the purpose of the game is to obtain the forgiveness which is forced by the apology. The spillings and cigarette burns are only steps leading up to this, but each such trespass yields its own pleasure. The enjoyment delivered from the spilling does not make spilling a game. The apology is a critical stimulus that leads to the denouement. Треба перекласти це слово. О, Скел, добраніч. Солодких снів тобі. Де? Що то там? Та ну це серйозно. Інтернет. Nope. Що ще тут в мене може бути не так? У мене нічого навіть не підключено, тільки Twitch. Я прям не знаю, що ще тут зробити. Internet connection. Ні, наче все повернулося, так? Anybody help? Скажіть, що ви мене бачите, скажіть, що ви мене чуєте. Та наче так. Окей, сил мені. The game of alcoholic is similar. Whatever the psychological origin, if any, of the need to drink, in terms of game analysis, the imbibing is merely a move in a game which is carried on with the people in the environment. The drinking may bring its own kinds of pleasure, but it is not the essence of the game. This is demonstrated in the variant of dry alcoholic, which involves the same moves and leads to the same payoff as the regular game, but is played without any battles. Okay, we'll see later. Beyond their social function in structuring time satisfactorily, some games are urgently necessary for the maintenance of health in certain individuals. These people's psychic stability is so precarious, and their positions are so tenuously maintained. Tenuously? От ще одне нове слово для мене. Так, зараз ми його перекладемо. Ой, дякую за донати. Обіймашки тобі. Округлюю суму збору невеличким вкладом. Дякую за підтримку. Buongiorno. Why are you so early? But nobody will come at 8 to eat, you know that? Okay. Okay. When did you come yesterday? Where were you?
Ага. Ага. Угу. Mm-hmm. Okay. I don't remember you coming because I already was sleeping. Uh-huh. Uh-huh. You know, this is like I need to know this because I have that first guy and he wants to go and I like I don't know, we will see and I will know it better and maybe Monday afternoon, maybe Tuesday morning. Yeah, so if you just put the application, even if you will not be there, so we will have at least the application because I need it also for them to see that we have it. I just wanted to check one more time the tickets because if they are pricey, I don't want to go. Mm-hmm. Okay. So I will finish with breakfast. I will come here, check the tickets, see if some of us texted me, and I will put the application. Okay. Buongiorno. People think, precarious. Ну, це слово. Якесь інше слово я мала перекласти. Пим-пим-пим. Окей. Окей, precarious. О, ти, ну, о узлі знайшла. Precarious – це ненадійний. І те, що то там було? Те... Незначно. Tenuously maintained. So tenuously maintained that to deprive them of their games may plunge them into irreversible despair or even psychosis. Psychosis. Serious games. Так. У мене тут на кутику цього десь стола трошки ловить телефонний інтернет, тому що я відключила інтернет на телефоні, маю на увазі Wi-Fi, щоб мій ноут стягував стрім. Життя настільки несправедливе взагалі. Ну, але нічого. Знову в мене, типу, кеш не обновився. Але я тепер вже знаю, як це робиться. Ха-ха-ха. Ідемо далі. Such people will fight very hard against any antithetical moves. This is often observed in marital situation when the psychiatric improvement of one spouse, the abandonment of destructive games, leads to rapid deterioration in the other spouse, to whom the games were of paramount importance in maintaining equilibrium.
Hence, it is necessary to exercise prudence in game analysis. Загалом, що я погоджуюся з цією книжкою, що більшість стосунків, вони є взаємно залежними, і якщо якась людина в стосунках починає розвиватися в іншу сторону, не знаю, наприклад, приходить в терапію, то на іншу людину це теж впливає. Якщо та людина, наприклад, не готова йти в тому самому напрямку, це дуже сильно розхитує стосунки, якщо вони взагалі заплановані як такі, що мають продовжуватися. Напевно, одна з причин, чого мені не цікаво в довготривалих стосунках, через те, що в якийсь момент люди перестають в них розвиватися. Вони, типу, як знаходять свій баланс, типу, зону комфорту і все. Типу, тепер отак я хочу жити далі все своє життя. Мене це прям бісить, коли люди так роблять. І я не витримую з людьми, з якими, типу, якщо ти вирішив, що ти, я не знаю, колекціонер покемонів, а потім через тиждень кажеш, ну, щось мені набридло покемони, і я більше не хочу їх колекціонувати, то ти так якби зраджуєш всю ідеологію ваших стосунків, але при тому, що, ну, типу, в тебе просто змінилися інтереси. І нічого такого страшного нема в тому. Але коли, типу, якісь такі моменти примушують, не то що примушують, а спонукають людину тебе якось звинувачувати, якщо це правильно так сказати. О, фак, ні. Ой, жесть. Окей. Нічого не зможу тепер поміняти в цьому. В налаштуваннях. Чого? Тому що у мене не працює права сторона екрану. Вона у мене час від часу так підвисає. І, відповідно, все, що я намагаюся доторкнутися до правої сторони екрану, у мене не працює. Я можу завершити трансляцію, можу перезавантажитися ще раз, перезавантажити комп, тоді в мене знову все почне працювати. Але, типу, ідея не в тому. Так що, якщо в мене знову пропаде інтернет, я, напевно, на трошки довше не буду тут, тільки щоб перезавантажити комп'ютер, але навмисно я не буду перериватися, тому що я бачу, що інтернет мій мене все одно буде підводити. Окей. Йдемо далі. Game analysis. Так, функція ігор. У нас підрозділ функція ігор. Fortunately, the rewards of game-free intimacy, which is or should be the most perfect form of human living, are so great that even a precariously balanced personality can safely and joyfully relinquish their games if an appropriate partner can be found for the better relationship. Я поки що в більшості своїх relationships знаходжу людей, які прям бояться своїх ігор позбуватися, в такому плані, як те, що про тебе люди думають, те, як ти маєш виглядати, як тобі одягатися, якісь такі дуже банальні речі, але мене вже на цьому етапі просто ну добре, як мінімум один раз я можу про це поговорити з людиною. Але якщо, типу, все одно це продовжується, я просто не бачу сенсу. Relinquish. Relinquish. Слово. Яке красиве. Зараз ми його перекладемо. Relinquish. Відмовлятися. Relinquish. Я майже правильно його прочитала. Ну, свого прекрасного, як то вони кажуть, слов'янського акценту я не можу позбутися, тому sorry, Google, я визнаю, що у тебе краща вимова, ніж у мене.
On a larger scale, games are integral and dynamic components of the unconscious life plan or script of each individual. They serve to fill in the time while he waits for the final fulfillment, simultaneously advancing the action. Since the last act of the script characteristically calls for either a miracle or a catastrophe, depending on whether the script is constructive or destructive, the corresponding games are accordingly either constructive or destructive. In colloquial terms, an individual whose script is oriented towards waiting for Santa Claus is likely to be pleasant to deal with in such games as Guy, Your Wonderful Mr. Morgatroyd. While someone with a tragic script oriented towards waiting for a meager mortis to set in may play such disagreeable games as Now I've Got You, You Son of a Bitch. Боже, це так ржачно. It should be noted that colloquialisms such as those in the previous sentence are an integral part of the game analysis and are freely used in transactional psychotherapy groups and seminars. The expression waiting for rigor mortis to set in originated in a dream of a patient, in which she decided to get certain things done before rigor mortis set in. A patient in a sophisticated group point out that the therapist had overlooked that in practice waiting for Santa Claus and waiting for death are synonymous, since colloquialism are of decisive importance in games analysis. They will be discussed at length later on. Decision. Я просто не впевнена, що це так читається, хочу перевірити. Decisive. Як відчувала, що щось не то. Decisive, значить. Життя настільки складне, особливо якщо ви читаєте англійською. Значить, мені подобається те, що тут, типу, йдеться про одну з ігор, коли люди, які не звикли вирішувати свої проблеми, вони чекають, що щось станеться, типу, або я все одно помру, або прийде хтось і мене врятує, або прийде Святий Миколай і, типу, вирішить всі мої проблеми. Okay, the classification of games. Класифікація ігор. Most of the variable uses in analyzing games and pastimes have most of the variables used in analyzing games and pastimes have already been mentioned, and any of them can be used in classifying games and pastimes systematically. Some of the more obvious classifications are based on the following factors. First, number of players. Two-handed games, frigid woman. Three-handed games, let's you and him fight. Five-handed games, alcoholic. And many-handed games, why don't you, yes but. Second, currently used words, psychiatry, money, debtor, parts of the body, polysurgery. Third, clinical types, hysterical, rapo, obsessive compulsive, shamil, paranoid, who does this have to, why does this have to happen to me? And depressive, there I go again. Я ніколи не думала, що фраза there I go again це признак депресії. І, можливо, колись думала, але просто забула, але милота.
Fourth, zonal, oral, alcoholic, anal, shimmer, pelic, lets you and him fight. Що таке pelic? Pelic. На-на-на-на-на. Pelic. Знаєш, коли читаєш книжку з клінічної психології англійської і така, блін, не знаю слів. Фалічний. Окей. Psychodynamic, counterphobic, if it weren't for you, projective, and introjective psychiatry. 6. Instinctual, masochistic, if it weren't for you, sadistic, shamil, fetishistic, frigid man. In addition to the number of layers, 3 other quantitative variables are often useful to consider. First, flexibility. Some games, such as Adapter or Polysurgery, can be played properly with only one kind of currency, while others, such as exhibitionistic games, are more flexible. Second, tenacity. Some people give up their games easily, others are persistent. Tenacity, завзятість. Tenacity. Okay. Intensity. Some people play their games in a relaxed way, others are more tense and aggressive. Games so played are known as easy and hard games, respectively. These three variables converge to make games gentle or violent. In mentally disturbed people, there is often noticeable progression in this respect. So that one can speak of stages. A paranoid schizophrenic may initially play a flexible, loose, easy game of first stage, ain't it awful, and progress to an inflexible, tenacious, hard third stage. The stages in the game are distinguished as follows. A first-degree game is one which is socially acceptable in the agent circle. B. A second-degree game is one from which no permanent irremediable damage arises, but which the players would rather conceal from the public. And C. A third-degree game is one which is played for keeps, and which ends in the surgery, the courtroom or the morgue. Значить, всі ігри поділяються на 3 стадії. Якщо перша стадія – це та гра, яка ще дозволена вашим оточенням, яка прийнятна. Друга – це така, ну, типу, нічого страшного не станеться, але ви не хотіли, щоб хтось знав, що ви таким займаєтеся. І третя – це коли ви або потрапляєте в лікарню, або в суд, або в морг. В результаті ви або хтось, з ким пов'язана гра. Games can also be classified according to any of the the specific factors discussed in the analysis of the aims, the roles, the most obvious advantages. The most likely candidate for a systematic scientific classification is probably the one based on the existential position. But since knowledge of this factor is not yet sufficiently advanced, such a classification will have to be postponed. Failing that, the most practical classification at present is probably a sociological one. That is what will be used in the next section. Notes. Your credit should be given Нічого цікавого.
уточнення всякі, які ми не будемо перечитувати. Part 2. Thesaurus of Games. Що? Ще одне нове слово. Тезаурус. Дякую, супер класний переклад. Прям дуже допомогло. Скарбниця, енциклопедія. Хай це буде. Ну окей, я приблизно якось так собі це уявляла. Оце все накопичення. Увесь спектр ігор. Я підозрюю, що мається на увазі це. Якщо ні, то ну ок. Я намагалась все зрозуміти. Якщо не вдалося, то життя таке, воно бентежне. Introduction. This collection is complete to date 1962. Так, в 1962 році колекція. О, колекція можна назвати. Можна було просто написати колекція ігор. Ні, треба написати тезаурус. Звичайно. But new games are continually being discovered. Sometimes what appears to be another example of a known game turns out, on more careful study, to be an entirely new one. And a game which appears to be new often turns out to be a variation of a known one. The individual items of the analysis are also subject to change as new knowledge accumulates. For example, where there are several possible choices in describing dynamics, the statement given may turn out later not to have been the most cogent one. Cogent? Let me check how to read this. Зараз ми перевіримо. Cogent. Вау. Я справилась. Both the list of games and the items given in the analysis, however, are adequate for clinical work. Some of the games are discussed and analyzed in extenso. Others, which require more investigation or uncommon, or whose significance is fairly obvious, are only briefly mentioned. The one who is it is generally referred to as an agent or is given the name of white, while the other party is called black. The games are classified into families according to the situations in which they most commonly occur: life games, marital games, party games, sexual games, and underworld games. Then comes a section for professionals on consulting room games, and finally some examples of good games. First, notation. The following notation will be used in the analytic protocols. Title. If the game has no long name, a convenient abbreviation is used in the text. Where a game or its variations has more than one name, a cross-reference will be found in the index of games. In oral reports, it is preferable to use the full name of the game rather than its abbreviation or acronym. Thesis. This is restated as cogently as possible. Aim. This gives the most meaningful choice based on the writer's experience. Roles. The role of the one who is it and from whose point of view the game is discussed is given first, in italics. Dynamics. As with aim. Що там було з aimом? Ясно.
Ну, це більше як наукова робота ця книжка, і тут все пояснюється, яким чином він прописує усі свої приклади і всю інфу, яку надає. Example. This gives an illustration of the game as played in childhood, the most easily recognizable pertinent prototype, an illustration from adult life. Paradigm. This illustrates as briefly as possible the critical transaction of transactions at the social and psychological levels. Moves. This gives the minimum number of transactional stimuli and transactional responses as found in practice. This may be expanded, diluted, or ornamented to an unlimited extent in different situations. Advantages. Internal psychological. This attempts to state how the game contributes to internal psychic stability. External psychological. This attempts to state what anxiety arousing situations or intimacies are being avoided. Internal social. This gives the characteristic phrase used in the game as played with intimates. External social. This gives the key phrase used in the derivative game or pastime played in less intimate circles. Biological. This attempts to characterize the kind of stroking which the game offers to the parties involved. Existential. This states the position from which the game is typically played. Relatives. This gives the names of complementary, allied, and antithetical games. An adequate understanding of a game can only be obtained in the therapeutic situation. People who play destructive games will come to the therapist far more frequently than people who play constructive ones. Therefore, most of the games which are well understood are basically destructive, but the reader should remember that there are constructive ones played by more fortunate people. And to prevent the idea of games from becoming vulgarized, as so many psychiatric terms are, it should be emphasized once more that it is a very precise idea. Games should be clearly distinguished by the criteria given previously from procedures, rituals, pastimes, operations, maneuvers, and attitudes which arise from various positions. A game is played from a position, but a position or a corresponding attitude is not a game. Colloquialism. Many colloquialisms used here were supplied by patients. All of them, if used with due regard to timing and sensibilities, are appreciated, understood, and enjoyed by the players. If some of them seem disrespectful, the irony is directed against the games and not against the people who play them. The first requirement for colloquialism is aptness. Aptness? О, Нахарді, привіт. Hello, welcome. З поверненням тебе. Влучність. Блін, я не чую, як воно читається. Aptness. Окей. Ти пропустив, як я каву розлила і в мене вибило світло. Цікавий був ранок. As I have tried to show elsewhere in discussing colloquial epithets,
Епітіс. А я не знаю, як буде епітет англійською читатися. Той момент, коли ти знаєш слово, але не знаєш, як воно читається. Епітетис. Епітейс. Епітей. Звичайно, це ж явно з цього, з французької. Епітет. Чого епітет читається епітет, але якщо коли епітети, воно взагалі не так читається. Епітейс. Звичайно, я запам'ятаю це. Easily. A whole page of learned polysyllables may not convey as much as a statement that a certain woman is a bitch or that a certain man is a jerk. Psychological truth may be stated for academic purposes in a scientific language, but the effective recognition of emotional strivings in practice may require a different approach. So we prefer plain "ain't it awful" to verbalizing projected and aggression. The former not only has a more dynamic meaning and impact, but it is actually more precise. And sometimes people get better faster in bright rooms than they do in drab ones. I bite it. Life games. Боже, значить, які нас чекають життєві ігри? Алкоголізм. Прям початок суперський. Бляха, тут так багато про алкоголізм. Debtor. Це типу про той, хто забирає борги. Я так підозрюю. Kick me. Вдар мене. Now I've got you, you son of a bitch. Все, тепер ти в мене в кулаці. Придурок. Окей. Не так воно перекладається, але ви поняли. See what you made me do. Це дуже жорстоко. Бачиш, що ти мене примушуєш робити? Marital games. Значить, шлюбні ігри. Corner. Куток. Courtroom. Суд. Frigid woman. А це який? Забула слово. Harried. Окей, це щось неочікуване. Look how hard I've tried. Жесть. Sweetheart. Oh. Sweetheart. Party games. I did awful. Blemish. Chenille. Why don't you? Yes, but. Ну, далі ми ні до чого не дійдемо. Я вже втомилася від цих ігор. Ми завершили читати розділ про класифікацію ігор. І зараз ми будемо розбирати основні класифікації і все тому подібне. Можливо, не зараз. Можливо, зроблю паузу. Дам собі перепочити. Треба мені дещо зробити. Ця вся моя переноска в каві. Неудачненько. Всюди понатікла. Кінець підкрався незамітно. Надіюсь, воно висохне і працюватиме, бо якщо ні, це буде сумно. Нічого я туди не буду найближчим часом запихати через те, що так нормально. І я кави на неї
сипанула. Що там, до речі, на харді? Давай побалакаємо, чи що? Де ти? Що ти? Що ти робиш? Що прийшов? Кава була рідка. А руки в мене були криві. Початок сумної історії. Прокинувся від того, що дихати не міг, чого ти не міг дихати. А на сьогодні 16 жовтня. 16, 10, 22. Значить, ранок почався з того, що я сходила в душ. О 5:30 ранку. Почистив носа, ну. Приблизно я зайнялася всім тим самим, але пішла стрімити. В мене ще є одне заняття, яке мені дуже допомагає. Це пити свої таблетки від алергії. Вони допомагають трохи знизити симптоми застуди теж. Тільки кашляти від цього все одно не перестаю. І дуже багато пити хочеться. Не впевнена, що це взагалі хороша ідея, але я зараз п'ю виключно натуральні, з натуральних інгредієнтів таблеточки від алергії. Типу, вони по ідеї не повинні шкодити. Але то не факт. Співчуваю тобі, не хворій. Лікуйся пошвидше і будь здоровий. У мене просто от таке, типу, задихаюся, але не відкашлююся. І, типу, п'ю якийсь сироп, щоб мені пройшло, але воно ніфіга не допомагає. Чекай, де моє варене яйце. Вчора на кухні така була, бачу, о, варені яйця беру. Така, одне в кишені, думаю, одне то щось малувати, візьму два. Поклала їх так в кишеню, і так вони в мене в кишені лежали, і я така зранку, о, я ж маю варені яйця в кишені. Буде чим поснідати, типу, не треба нічого готувати. Тільки каву зроблю. Зробила кави, називається. Випила прям аж 2 ковточка. І головне, що в мене ж то закінчується... Як їх? Соєве молоко. Я не знаю, я тобі розказувала, що я відкрила в себе лактозну непереносимість. І прям реально. Я люблю варені яйця з гірчицею. Знаєш, коли воно отаке от свіжо зварене, і типу, якщо жовток ще навіть не повністю такий зварений, і зверху так трошки гірчички, прямо офігенно заходить мені. Так от, я відкрила в себе лактозну непереносимість. Чисто для експерименту 2 місяці взагалі не пила молока. І потім така спробувала попити молоко. І це, типу... уяви, що в тебе лактозна непереносимість усе життя. Ти про це не знаєш. І, типу,
там симптоми намагаєшся чимось лікувати кожен раз, типу, тобі різні лікарі говорять різні ідеї, що і як ти маєш залікувати. Мене прям обсипало повністю. Мене просто, типу, від молока мене дуже сильно обсипає. Не то, що просто обсипає, мене обсипає обличчя, обсипає спина. Це дуже так, типу, неприємно. Ну і плюс у шлунку це дуже сильно відчувається. І я така, типу, просто один раз попила молока і така, боже, ну, типу, ти бачиш різницю на другий день, ти навіть вже ввечері того дня бачиш різницю, як ти себе почуваєш. То я після того вирішила не тільки молоко, а ще й молочні продукти знизити. Типу, щоб старатися взагалі не їсти сир, все, що молочні продукти, молоко, йогурти, все це відмовилося від цього. І знаєш, що у мене взагалі, типу, шкіра ще ніколи в житті, напевно, не була в такому хорошому стані, як от після цього. Тому що в мене, типу, від молочки повністю все на обличчі, на цьому. Ну, правда, на днях я тірамісу поїла, то мене вже от прямо обсипало. Але просто це настільки величезна різниця від того, як я взагалі зазвичай виглядаю. Бо і як я виглядаю, коли я вживаю молоко. І це ти такий, офігеть! Це, я просто пам'ятаю, мені було 15 років, я там по всіх дерматологах, по всьому, ну, типу, купу всякої фігні перепробувала. Мене, типу, якийсь момент мене якимись гормональними штуками почали в цей пихати. А мені треба було просто перестати пити молоко. Це, типу, 15 років, і ще 15 років пройшло, перш ніж я вшарила, що зі мною не так. Я оце живу останні кілька місяців з цим розумінням, і важко зберігати якісь рештки самоповаги, знаючи, що моє життя могло бути набагато простішим багато років тому, якби лише один інгредієнт з нього був викреслений. Так, хвилинка болючих цих... Як це? Sharing? Random sharing. Блін, я не знаю, як це... Просто поділилася. Хай буде так. Є макрофоточні шкіри лиця на харді. Ні. Нема. Але повір моєму досвіду, я знаю, про що я говорю. Дякую, я в курсі, що 8 година ранку і можна йти на сніданок. У нас зараз проект хостинг активний. Типу, що в нас приїхало 40 людей. І, типу, ми для них готуємо сніданок. Вітанечка новоприбувшим. Хто прибув? Де? Що? А це просто в когось, знаєш, будильник задзвонів, і вони такі, о, в мене з вчорашнього дня там ще був твіч десь там, що у твічі робиться, хто там сильно, і пішли далі спати. Якраз 9 ранку в Україні. Я взагалі в шоці, що в мене навіть в першу годину стріма сьогодні був один невеличкий донатик. Заходила Оксандра. Я так підозрюю, її звати Олександра. І задонатила щось мені 30 гривень. Я така. Дякую. Не дарма ми привіталися вчора на стрімі в Падона. Гадай, скільки часу яйця вариться 5 хвилин в гарячій воді? Я не знаю. Типу, всі люди по-різному варять. Я завжди варю з холодної води. Типу, я відразу кладу яйця в холодну воду, потім 3 хвилини. І все. 3 хвилини як мінімум, і воно ще тоді не повністю доварене. Якщо я хочу повністю зварити, то я 6 хвилин варю. Але я не в курсі. Залежно від того, як ти любиш. Як це? Візьми сам. Засічи час якось.
яка твоя техніка, і запиши собі на листочку, будеш знати, як вони варяться. Ось типу. Так, 3 хвилини зварилося яйце. 4 хвилини, 5 хвилин, 6 хвилин. Чекаєш, поки весело. Угу. Перевіряєш кожне яйце. Нотуєш. Текстура не підходяща. Відмовляємось від цієї концепції. О, 5 хвилинок це моє. Кік-кук, та-та, я все ще тут. Я половину не можу зробити нічого зі своїм стрімом, не знаю. Можете взяти ще раз перезавантажитися. Бо мені треба перезавантажити комп, щоб в мене нормально працював комп'ютер. Тому що в мене зараз половина екрану тупо не працює. У тебе 1080, ти ж в курсі? Тоді перезавантажуємось. Ну, наприклад, якщо я хочу поміняти музику, я не можу, тому що в мене оця вкладка з того боку, і в мене не відкривається нічого з того боку. Хочу змінити сатурацію камери, тому що я прям виглядаю дуже блідою зараз. До більш реалістичних кольорів. Теж не можу, тому що в мене вкладка відкривається з цього боку, і я нічого не можу натиснути. Ну, поперли. Що? Так от. Давай робимо 10 хвилин перерву. Я перезавантажу комп. Сходжу за кавою собі. І повернуся. Мі-мі-мі. Стій! Що стій? Чо стій? Чо ні? Там є люди, я ж не перериваю. 10 хвилин то не перезавантаження, може це буде швидше. Мені реально треба комп перезавантажити. Окей, адопу.